Привіт! Моя серія роликів про альтернативну історію або майбутнє продовжується, тому сьогодні ми поговоримо з вами про те, що було б, якби повномасштабне вторгнення Росії в Україну відбулося у 2014 році. Це те, що справді могло статися і залежало від рішення однієї людини. Але які були б наслідки для України і чи змогла б Україна відбитися від агресії з тією армією, що вона мала? Зараз ми це і дізнаємося. Перед початком хочу подякувати моїм донаторам, особливо тим, що підтримують вихід контенту вже багато місяців. Дякую вам за все. Отже, початок 2014 року. В Україні політична криза. В Києві Майдан, а в інших містах мітинги в його підтримку, або навпаки мітинги в підтримку уряду, так званий антимайдан. Життя тоді було далеко не казкою. Мільйони українців зіткнулися з труднощами. Війна, збройні сутички у великих містах України, до політичної кризи додається криза економічна і так далі. Багатьом, починаючи з 2014 року і закінчуючи теперішнім, довелося пережити бодай одну травматичну подію, не обов'язково пов'язану з війною, в результаті чого міг розвинутися посттравматичний стресовий розлад – ПТСР. Постійні думки, сни про травматичну подію, переживання за власну безпеку, хронічний біль, зловживання алкоголем або сигаретами та ще ряд ознак властиві цьому розладу, що розвивається у 12-20% населення України. Якщо ви відчуваєте в собі ці ознаки, то це привід звернутися до фахівця і зрозуміти, що з вами коїться. Знайти такого фахівця з психічного здоров'я можна на Mindly, найбільшій платформі з пошуку психологів в Україні. В цьому додатку кожен може обрати спеціаліста під свій конкретний запит і бюджет, після чого одразу забронювати сеанс. Ви можете послухати та подивитися відеовізитівку кожного психолога, щоб знайти собі людину, з якою вам буде комфортно та безпечно. Переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код на екрані, щоб пройти тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще спеціалізуються на вашій проблемі. А за промокодом Doodle ви отримаєте знижку 20% на першу консультацію. Тому слідкуйте за своїм психічним здоров'ям. Що ж, в Києві, та й не тільки, провладні мітинги провалилися. Значній частині понавезених тітушок не виплатили обіцяну винагороду. Давай, Ваня, напиши про проплачений американцям Майдан. Я чекаю. Але я не вони, розказувати про щирих і проплачених не буду і озвучу загальновідомий факт. Ідейної вати в Україні вистачало. Чого бендерівські ублюдки? А саме в окремо взятих регіонах. Крим і Донбас. Тут була їх найбільша концентрація, особливо в Криму, де більшість населення складали понаїхавші після депортації кримських татар росіяни. Я вас ненавижу, татару єбану, ненавижу. І вас скоро відсюда виселять. Благодаря моєму Владимиру Владимировичу Путіну. Далі в списку областей з великою кількістю проросійських громадян йдуть Харківська та Одеська області, а за ними Миколаївська, Херсонська, Запорізька та Дніпропетровська. Ніде в цих регіонах вата не становила більшості, але її було просто багато у відсотковому співвідношенні. Найбільшою ж проблемою півдня та сходу України була громадянська пасивність більшості місцевого населення. Та ж таки більшість у випадку окупації ніяк Росії не протистояла, бо і ніхто, звісно, не покинув би своїх домівок, виїхавши до якогось Києва чи Львова. А свідомі проукраїнські громадяни нічого б тут не вдіяли. Тому я веду до того, що Росія могла цим скористатися у більших масштабах. Путіну бракувало лише одного – рішучості. Замість маленької побідоносної з Кримом і руської весни на Донбасі могла бути непогана така побідоносна. І Україні до того ж довелося б змиритися. Але давайте ми не будемо забігати наперед і почнемо уявляти. Лютий 2014-го. Росія не влаштовує всього цього цирку з зеленими чоловічками у Криму, а офіційно заявляє, що відправляє свої збройні сили начебто на захист волевиявлення мешканців півдня та сходу України. Возьму, як треба буде, я візьму в руки калашників. І буду відстрілювати їх, як останніх собак, коли їх відстрілювали там в лісу. Всім ясно для телезрителей. Кому непонятно, ще раз повторяю. Поки жив Ярош і йому подобне, ми будемо существувати. Будемо з ними боротися всіми можливими способами. І в Одесі в тому числі. Для телезрителей напоминаю. Одеса – русский город. Йти на Київ або займати всю територію країни тоді, на відміну від сьогоднішнього дня, сенсу не було. По-перше, в центрі та на заході Росія зустріла б суттєвий опір. По-друге, не мала б жодної підтримки від місцевого населення. А тому утримувати цю територію буде недоцільно.
А по-третє, тоді Росія виглядала б на очах світової спільноти вже як повноцінний окупант і зіпсувала б свій тоді ще хоча б якийсь імідж. А так, на окупацію Півдня та Сходу, в принципі, закриють очі, як закрили очі на Крим та Донбас. Але якою буде відповідь України? Насправді, не можна навіть точно сказати, чи розпочалися б в результаті такого сценарію бойові дії, враховуючи, що їх результат явно був би не на нашу користь. У 2014 році, за даними видання Business Insider, Збройні Сили України посідали 21 місце у рейтингу армій світу. Російська армія – друге. А якщо враховувати реальне становище в українських збройних силах у 2014 році? Відсутність тісної співпраці з країнами Заходу, відсутність тієї лінії оборони, що вибудувалася на Донбасі під час проведення АТО/ООС. А що казати про вмотивованість воювати? Якщо 22-го року населення знало, що Росія окупувала наші землі, що її армія воює на Донбасі і що хохлів росіяни не люблять, то за 8 років до того бажаючих воювати проти вчорашніх в лапках братів було б менше. Багато хто навіть не вірив би, що прихід російської армії закінчиться анексією частини територій і волів би просто перечекати цю кризу. Скоріше за все, війна почалася б, і тоді вже Росія могла б рушити на Київ, якщо бойові дії, звісно, не закінчаться взяттям Півдня та Сходу. Війна була б кривавою, але в будь-якому разі закінчилася б поразкою України. Росія проведе липовий референдум і анексує 9 областей, після чого почне наводити там такі ж свої порядки, які вона наводила в Криму. Україні довелося б змиритися. Але все це, звісно, давно не актуальний сценарій, який, слава Богу, не втілився в життя і ніколи не втілиться. У нас з вами є актуальні проблеми, до вирішення яких ми всі маємо докладати руку. Тому з вами був Дудл, ставте лайки, пишіть коментарі, донатьте на ЗСУ, всім щасти і до наступної зустрічі.